У Вінницькій області 25 сімей загиблих в АТО, а також інвалідів першої-другої групи з числа військовослужбовців, котрі брали участь у бойових діях в російсько-українській війні та стояли на квартирному обліку, отримали державну грошову компенсацію. Для забезпечення їх житлом у грудні 2016 року було виділено з державного бюджету майже 14 мільйонів гривень. Із них 12 сімям придбано житло. У Вінницькій області з кількості осіб, які перебували в зоні проведення антитерористичної операції, отримали статус учасника бойових дій майже 12 тисяч осіб. 253 особи отримали статус інвалід війни, 15 осіб – статус учасник війни та 172 родини отримали статус член сім'ї загиблого. Минулого року для підвищення ефективності вирішення проблемних питань було створено відділ допомоги учасникам АТО, а в районах області створено координаторів, які відповідають про вирішення питань учасників АТО та членів їхніх родин, а також налагоджену співпрацю з громадськими та волонтерськими організаціями, що надають підтримку і допомогу АТОвцям і їхнім родинам. За період роботи відділу надано майже 10 тисяч консультацій. За змістом основних питань найбільша кількість звернень стосується питань отримання земельних ділянок, забезпечення житлом, права на пільги, надання матеріальної допомоги, професійне навчання, встановлення статусу члена сім'ї загиблого, санаторно-курортне лікування, оздоровлення дітей тощо. У 2016 році курс психологічної реабілітації в реабілітаційних установах, визначених Державною службою України у справах ветеранів війни та учасників АТО, пройшли 518 осіб з числа учасників АТО. Недільного січневого вечора у військовому комісаріаті, попри мороз, людно й гамірно. Чоловіки і представниці прекрасної статі віком від 18 до 53 років очікують автобусів. Майбутні контрактники мають у понеділок вранці бути у Старичах. До 184-го навчального центру, що на Львівщині, Вінниччина відправила перших 96 майбутніх контрактників. Вінницький обласний військкомат отримав завдання на перший квартал 510 відібрати осіб для навчальних частин і для комплектування бойових частин, які знаходяться на відновленні боєздатності. Якщо в 16 році ми комплектували 50 на 50 напряму навчальні частини і військові частини, і навчальні центри, то в цьому році тільки всі кандидати, всі вибувають на навчальні центри, проходять навчання і будемо комплектувати ті частини боїв, які зараз знаходяться на відновленні по першому етапу. А це основна наша 59-та бригада, це 28-та бригада, це 56-та бригада, 57-та бригада. Набір у першу чергу здійснює до 59-ї окремої мотопіхотної бригади, яка сформована на базі 9-го батальйону територіальної оборони Вінницького обласного військового комісаріату та до 56-ї окремої мотопіхотної бригади, що у Маріуполі. Скільки дівчат, жінок серед них? 8, які вели бажання йти в Старичі. 6 завтра будемо відправляти в Десну. До речі, завтра ми будемо відправку проводити саме для двох навчальних центрів. Основних це 169 Десни, 26 кандидатів, 13 199 центрів це десантники, 142 навчальний центр це ті солдати, які будуть готувати для від спеціального призначення. Новий навчальний центр відкрили у Бердичі, 142 навчальний центр. І 4 кандидата вибувають своїм ходом завтра вечором в Полтаву і 13 в Миколаїві для комплектування військово-морських сил. Ітого, загалом, по першому циклу, період з 29 по 30 січня, ми плануємо відправити 156 потенційних кандидатів на військову службу за контрактом. Тендітна 24-річна Ліна має вищу економічну освіту. Чоловік проводжати не прийшов, бо атовець і нині в одному з підрозділів. Вона ж вирішила йти його слідами. Збираюся їхати в начальну частину, хочу служити. Буду працювати і служити в Гайсині, 59-й частині. Втім, в разі потреби вона готова брати участь і у зоні бойових дій. Не відмовлюсь, в мене чоловік був в зоні АТО, і я піду теж. Майбутні офіцери всіх напрямів – артилеристи, водії всіх категорій, зв'язківці, медпрацівники, кухарі – займають місця в автобусах. Відповідальний за комплектування військ Михайло Дзегленко додає, серед присутніх 26 учасників АТО. Вони йдуть по прямому ВОЗ, вони прибувають в навчальні центри, протягом 3 діб підтверджують свою військово-облікову спеціальність і через 7 діб без підготовки навчання вибувають напряму зразу вже в наші бойові бригади. На підготовці це тільки ті, які йдуть на спортивні спеціальності, які служили зв'язківцями, а вибрали свій шлях бути стрілком, чи кулеметчиком, чи наводчиком, чи гарматником. Тобто ті будуть навчатися
проходить повний цикл навчання по першому циклу. Пані Людмила тримає на руках онука. Разом усією родиною проводжають рідну людину. Рішення його тверде, але від спілкування на камеру не в захваті. Ми випроваджаємо чоловіка. Отак. Це ваше спільне було рішення? Ну так. Ви вже знаєте, де він служитиме? Поки що не дуже. Не дуже. Він був в АТО, не був? Ні, не був. Ще не був, це перше, так? Так. А чому прийняли таке рішення йти на перенавчання і потім служити? Ну, хлопці молоді, йдуть, і він теж таке прийняв рішення. Держава гарантує військовим безкоштовні навчання у вищих навчальних закладах України, медичне обслуговування, державне страхування, зарахування військової служби до загального страхового стажу, стажу державної служби, соціальний та правовий захист військовослужбовців та членів їхніх сімей, а також грошове забезпечення від 7 до 8,5 тисяч гривень на місяць, в залежності від специфіки частини, посади, військового звання, кваліфікації, терміну та умов проходження служби. Крім того, раз на рік надається матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових проблем у розмірі місячного окладу. При переїзді на нове місце служби виплачують грошову допомогу у розмірі 100% місячного грошового забезпечення на військовослужбовця та 50% на кожного члена сім'ї. Акція на підтримку військових, запроваджена за кордоном, шириться Україною з надзвичайною швидкістю. Естафету підхоплюють і передають колективи не тільки військових та силових структур, а й офіцери та працівники будинків офіцерів, прості громадяни, політики і журналісти. Генерали і полковники командування повітряних сил Збройних сил України на чолі із командувачем виду Сергієм Дроздовим підтримали естафету 22 віджимань на підтримку воїнів АТО і передали її Національному університету повітряних сил Збройних сил України імені Івана Кожедуба. Сьогодні повітряні сили приймають естафету 22 Push-Up Challenge і, враховуючи велич і завдань, які виконують зараз Збройні Сили України на сході території України, ми вшановуємо всіх тих, які, не жаліючи своєї життя, сили, крові, захищають рубежі України. Тому сьогодні ми приймаємо участь у даній естафеті. Гімнастичну стойку прийняти. Рука! Уперлежачи! Прийняти! Право починай! Раз! Два! Три! Чотири! П'ять! Шість! Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. 21, 22, 6. Ми естафету передаємо Харківському національному університету повітряних сил імені Івана Кожедуба. З відповіді університет не забарився. Вже наступного недільного ранку 2017 курсантів на чолі з начальником ХУПСу генералом Андрієм Олімпієвим попри снігопад і мороз виконали віджимання. Сьогодні Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба приймає естафету від командування повітряних сил Збройних сил України та в кількості 2017 військовослужбовців приймають участь в всесвітній акції 22 Push-Up Challenge. До виконання приступити! Університет! Хнопс! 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 Один! Два! Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Слава Україні! Героям слава! Вінницькі патрульні також взяли участь у своєрідному флешмобі. Військові комісари Вінниччини теж викрили хвильку для підтримки наших бійців. Військовослужбовці обласного військового комісаріату підтримують воїнів, що виконують завдання в зоні проведення антитерористичної операції по захисту України і приймають естафету Push Ups Challenge. Вихідне положення прийняти. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, 21, 22. Передаємо естафету військовослужбовцям 59-ї окремої мотопіхотної бригади. Слава Україні! Героям слава! Військові батальйону дорожнього забезпечення із Рівненщини у селі Сотиски на Вінниччині будують міст з дерева та заліза. Переправа своєрідна, військові називають її три в одному, адже конструкція складається із дерев'яних опор та механізованих розбірних елементів. Використали три військові мости в ході проєктування. Це низководний дерев'яний міст, баштові опори, а проїжджа несуча частина із елементів тяжкого механізованого моста ТММ-3 та малого автодорожного розбірного моста МАРМ. Мороз та сильний вітер для військових будівельників як випробовування на місці. Умови мають бути наближеними до екстремальних, адже батальйон монтуватиме такі мости і в зоні АТО. Це в мене вже третій міст. Ми будуємо здебільшого мости через річки, для того, щоб допомагати населенню переправлятися на другий бік. Цей міст для мене новий. Я ще якби такого не будував. Також це потрібний досвід, каже командир частини. Солдати-контрактники, які прийшли на службу лише рік тому, знайомі тільки з теорією. Практика збірки комбінованого мосту – це новий рівень професійності. На базі даного будівництва ми проводимо практичні заняття, тому що фактично 80% на даний момент мене це військовослужбовці, які прибули на контрактну службу, вони знають теорію, але не мають практики будівництва. Тому в ході цього будівництва ми отримуємо неоцінений досвід, в першу чергу, а по-друге, підвищуємо фаховий рівень військовослужбовців нашої частини. Місцеві жителі такій допомозі лише радіють. Кілька років вони ходять на інший берег по старому аварійному мосту або переправляються човнами. Автомобілями ж змушені об'їжджати по кілька кілометрів. Ви самі бачите, по чому ми ходимо. Діти ходять в школу, в садик, зимою слизько і літом тяжко ходити. Завжди переживаємо, коли дитина йде в школу, ходимо, зустрічаємо. Звичайно, треба. І скоро не може поїхати до нас, тому що через понтон дуже далеко. А на посілку багато хворих вже людей таких, і діти багато. Звичайно, потрібно нове місто. Також жителі Сутисок всіляко підтримують солдату, холоднечу носять чай у термосах та ріжуть пилами дерев'яні опори. Чай гарячий з лімоном. Буває, поможемо якимись продуктами, якщо не треба. То бувають люди і пиріжки, помагаємо, стараємося, а чай гарячий постійно з лімоном виносимо гарячий, щоб солдати випили, бо все-таки на холоді, на цьому вітрі видержати теж так. Стараємося піддержати, чим можемо, бо вони велику справу роблять для нас. Після монтажу розпочнуть зварювальні роботи. Міст матиме довжину 90 метрів, ширину 5 і 2 пішохідні доріжки. Гарантію на таку комбіновану переправу військові дають не менше 50 років. Щоб пам'ятали та знали своїх героїв, під однією обкладинкою 20 авторів поділились наболілим подіями, які відбуваються в Україні. Невдовзі збірку читатимуть у школах, бібліотеках та на передовій. Серед запрошених на презентацію були воїни АТО, волонтери та родичі загиблих героїв. Збірку формувала письменниця Валентина Сторожук. Книга отримала назву «Україна в огні», таку ж, як і кіноповість Олександра Довженка.
Він показав, як цю Україну шматували. Ми теж хотіли показати, що наскільки ця благодатна земля, наскільки зажерливі сусіди. І в нас тут три розділи – поезія, проза і публіцистика. Це, власне, публіцистика – це списки загиблих вінничан, які загинули за ці три роки, поклали свої молоді життя. Один із письменників, чиї вірші війшли до збірки – Владислав Сорт. На чужих слів знає, що відбувається на фронті. Юнак прибув до Вінниці з передової на декілька днів, аби підлікувати у шпиталі стару травму, яку отримав під Іловайськом. Я не вважаю себе повноцінним автором. Тобто автор – це той, хто сам щось створює, я просто записую сни. Тобто всі ці вірші, які ви там могли читати, там в збірці, яка вийшла, «Трансгресія», або в цих збірках, які зараз виходять, це просто записані сни, це там квінтесенція різних образів і так далі. Атовець пишуть про те, що бачить без вигадок та фантазії. Зараз прагне одного – миру. Зараз наче все спокійно на перший погляд, але насправді люди вмирають щодня, стрілянина є щодня, тобто я знаходжусь в батареї артрозвідки, тобто ми аналізуємо координати, даємо координати нашим і бачимо, хто куди стріляє. Тобто дуже багато з їхнього боку саме порушення цього так званого перемир'я, тобто постійно. Це якби регулярне явище, на це навіть ніхто уваги не звертає. Валентина Галянова також серед авторів збірки. Говорить, що це найменше, чим вона може допомогти нашим бійцям. Наші хлопці потребують того, щоб їх пам'ятали. І в своїх творах ми, власне, це і робимо, ми це доводимо. Окрім того, сам збірник, частина тиражу, вона поїде, власне, туди на передову. І вона призначена для тих хлопців, які там захищають наш спокій. До збірки включений також «Кривавий літопис». Це списки вінничан, учасників АТО, які загинули, захищаючи державу на сході України. Має бути виховна мета, тому що, розумієте, це вже, може, я скажу банальну річ, що війна почалася не з анексії Криму, не з агресії на Донбасі. Війна почалася з того, що от в тих регіонах була відсутня українська книга. На презентації звучали вірші та уривки прозових творів, які увійшли до збірки. Також звучав хоровий спів колективу «Барви осені». Міністр оборони України на Львівщині відвідав бійців, які проходять лікування після отриманих поранень у військово-клінічному центрі Західного регіону. 16 військовослужбовцям Збройних сил міністр оборони вручив нагрудний знак за зразкову службу, цінні подарунки та грошові премії. Служу українському народу. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Роботою сьогодні до вас, для того, щоб вам подякувати за вашу мужність, за ваш героїв, за те, що ви ризикуєте своїм життям, а враховуючи ваш стан здоров'ям, виконав задачу, і я сподіваюся, що в подальшому буде виконано. Генерал армії України Степан Полторак поспілкувався із особовим складом військово-медичного клінічного центру Західного регіону. Під час зустрічі міністр оборони нагородив начальника військового шпиталю іменною зброєю. Годинником від міністра оборони було нагороджено волонтерку, яка опікується шпиталем. Чесно кажучи, дивитися кожен день в очі цим хлопцям, які є молодими, по 18, по 20, по 30 років, у них немає кінцівок. Хтось втратив зір, дуже важко. З чим сталкуватись кожного дня. І я хотів би вам подякувати. І в цьому році ми значно збільшимо фінансування наших військово-клінічних шпиталів, центрів, верніше. Я думаю, не виключенням буде і Львівський. До речі, ми вже заключили контракт на 60 машин. І наступний рік ще 100. Буквально з наступного місяця вже почнуть поступати наші автомобілі, які були протестовані, які були перевірені в зоні проведення терористичної операції. Що ж до боєготовності Збройних сил України? Збройні сили продовжують виконувати бойові завдання в зоні проведення терористичної операції і стримують російську агресію на сході України. Для виконання цих завдань в 2016 році підготовлено 15 бригад сухопутних військ, 210 екіпажів повітряних сил, 3 корабельні групи, 28 кораблів, і суден забезпечення військово-морських сил.
4 бригади високомобільно-десантних військ, 13 підрозділів сил спеціальних операцій. Крім того, підготовлено 100-тисячний резерв Збройних сил України. І з 6 тисячами були проведені навчально-методичні збори в 2016 році і були проведені навчання в складі бригад. У рамках діяльності багатонаціональної об'єднаної групи підготовлено за стандартами НАТО 5 батальйонів. До їх підготовки залучались інструктори Сполучених Штатів, Канади, Великої Британії, Літви та інших країн наших партнерів. Значно покращено стан забезпечення Збройних сил та забезпечення військової техніки. До Збройних сил поставлено понад 14 тисяч одиниць озброєння та військової техніки, обладнання та майна. Могилів-подільським прикордонникам вручили від обласної влади у підмогу квадрокоптер. Дрон є своєрідною дякую за роботу, а ще він покликаний допомагати прикордонникам у виявленні нелегалів та контрабандистів. Могилів-подільський прикордонний загін охороняє ділянку державного кордону загальною протяжністю більше 190 тисяч метрів у межах Могилів-Подільського, Ямпільського та Піщанського районів Вінницької області. Прикордонники охороняють південні рубежі Вінниччини та протидіють незаконній міграції. 141 тисяча метрів вздовж річки Дністер із Республікою Молдовою та більше 49 тисяч метрів повздовж сухопутної ділянки із Придністров'ям. Напружена робота протягом року, і нині кожна з локацій має чим пишатись. Було обладнано понад 30 кілометрів протитанкових ровів та інженерних загороджень, зруйновано більше 20 під'їзних шляхів на загрозливих напрямках протиправної діяльності, обробнено 35 кілометрів контрольно-слідової смуги, що в значній мірі збільшило ефективність боротьби з правопорушенням. У військових чимало обов'язків – від здійснення прикордонного контролю до участі у боротьбі з організованою злочинністю та протидії незаконній міграції. Нині ті, хто стоїть на сторожі спокою жителів області, приймають слова подяки. Хочу подякувати кожного з вас за ту роботу спільну, яку ми з вами робимо. А результат цієї роботи – це спокій і безпека громадян регіону, громадян України. Задля більш продуктивної роботи на кордоні Могилів-Подільський загін отримав у дарунок від області квадрокоптер. Для Вінницької області, для громади Вінницької області, Могилів-Подільський прикордонний загін – це є форпост, який дає можливість впевнено відчувати себе великій частині населення якраз по прикордонних чи територіях Вінницької області. По завершенні урочистостей присутні вшанували пам'ять колег, котрі загинули, захищаючи цілісність і суверенітет України. Сотні людей прийшли центром Вінниці, вшановуючи пам'ять кількох сотень студентів та гімназистів, котрі 99 років тому під Крутами у кількагодинному бою затримали наступ переважаючих російських військ Муравйова, що прямували на Київ. На вшанування цієї події вінничани, а це переважно молодь з цивільного корпусу «Азов» та організації «Січ», організували факельну ходу на честь героїв Крут. Зібравшись на 16-ту біля пам'ятнику Михайлу Коцюбинському, вже за 15 хвилин на площі перед монументом письменнику вишикувалися у колону з національними стягами, червоно-чорними знаменами та прапорами цивільного корпусу «Азов». З огляду на українську історію та розвиток подій в останніх 3 роки новітньої історії на теренах сходу нашої держави та в Криму, трагедія історичного значення принципової життєвої позиції молоді тих днів сприймається як символ незрадливості та незламності духу. Роз'ятрений степ, окроплений сніг, юнацькою кров'ю спати не міг, завмерли слова, урвали шляхи, в застиглих очах залишено стис, ніколи не плач. Тільки не плач.
навік поховай. Рости козаків і знов у бій проводжай. Убий лютий щем, чуєш чи ні, ще стане на всіх цієї борні. Ніколи